Мені в цьому році 50. 50? Мені 50, а вам 100. А мені 40. А хто ж ви? Я мер, міський голова. Це мамай. Багато дітки прожила, погано Бога бачила і хороше бачила. І без поганого не обійдеться. Переживала 33-й год, мені було 12 років, 33-м, і війну переживали. А переживала останню із чоловіком, оце тільки я світ побачила. У Полтаві, в Мачухах жила, колгоспі робила, і з дітками робила. Було всього, дітка моїми, усього було. І дітки мене любили. Бо я нікого не грубила, ні на кого, а в садіки робила, і любила, робила у школі в книжному, і там. Я вже багато робила, я вже й позабувала. Я горжусь тим, що мене виспитали родителі, що моя мамі вдалося дожити до 100 років. Це праздник для всієї нашої сім'ї. У мами була велика сім'я. Сегодня к нам придут уже, к сожалению, ее сестер и братьев нет в живых. Но придут их дети, племянники и внуки. Моя мама всегда, может, почему она так долго жила, живет. Она всегда всем желала добра. Она всегда переживала за своих племянников. Она всегда доглянула до самой смерти своего брата. Она всегда была в всех больницах, если кто-то, не дай бог, лежит. К нам всегда ходили гости. Осколок старого казацкого рода, то есть она родом из села Мачухи, есть такое под Полтавой. Что бабушке давало силы к жизни, это вот ощущение себя частицей чего-то большего, чего-то вот, не какого-то там вот только моя семья, да, а вот семья в ее понимании, как бы, братья, сестры, племянники, ну вот. Вот это вот така отлична черта у неї. Я навіть уявити собі не можу, як людина може прожити ціле століття. І сьогодні, дивлячись в очі цієї бабусі, цієї Ганни Миколаївни, можна дійсно зрозуміти, що вона все своє життя любила. І сьогодні ми прекрасно з вами розуміємо, що довжину життя вимірює Господь Бог, а ширину життя зможе виміряти тільки сама людина.